На фронті зоопарк. В мережі з'явилися кадри верблюда, який розлігся біля бліндажа двогорбого. Ймовірно, окупанти використовують для логістики, припускають в соцмережах. Де саме знято ці кадри, невідомо. Напередодні Сили оборони Півдня опублікували відео російської кавалерії. Окупанти вирушили на штурми верхи на конях. Пояснюють це їхніми колосальними втратами техніки. Про використання ворогом кінноти на Добропільському напрямку повідомляв і командир сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр-Бровді. Ну і росіяни не тільки використовують тварин у штурмах, а ще й відверто з них знущаються. Телеграм-каналами ширяться кадри Віслюка, на якого окупанти начепили бронежилет і каску. До слова, гроші на закупівлю тварин волонтери збирають по всій Росії. Ты с какого подразделения? Иди сюда, иди. Ты с какого подразделения, родной? Ты штурмовик?